знаємо, що цього тижня і в цей день Україна починає перемовини, якраз їхній фінальний, основний етап, про вступ до Європейського Союзу. Вчора цю тему також коментував у зверненні до нації президент Зеленський. Ну і маємо також реакції українського уряду, МЗС на цю тему. Послухаємо для початку главу держави. Євросоюз. Останні приготування зараз до завтрашньої надзвичайно вагомої історичної події. Мають початись фактично вже перемовини між Україною та Євросоюзом щодо вступу. День, до якого Україна йшла протягом десятиліть. І ось зараз ми робимо це реальністю. Україну вже ніколи не збити зі шляху в об'єднану Європу, у наш спільний дім усіх європейських націй. Дім, який має бути мирним. Ну от бачимо, дійсно відбуваються історичні процеси зближення з Європейським Союзом, виходу на фінальний етап якраз перемовин стосовно членства України в Європейському Союзі. От реакція нашого Міністерства закордонних справ полягає в тому, що є от зараз чіткий план набуття членства України в Європейському Союзі. Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, прокоментував от процес початку переговорів України про вступ до Європейського Союзу і написав у соцмережах МЗС дослівно таке, що Україна буде за 3 кроки до повноправного членства у Євросоюзі після завершення переговорів про вступ до Європейського Союзу. За словами Кулеби, цими 3 кроками будуть такі. Перше, висновок Єврокомісії про успішне затвердження переговорів і досягнення Україною відповідності критеріям вступу. Друге, рішення про підписання угоди про вступ України до Європейського Союзу. І третє, ратифікація угоди парламентами держав-членів ЄС і набуття Україною повноправного членства в Євросоюзі. Як ми розуміємо, цей третій крок, він дуже комплексний і може бути розтягнений в часі, оскільки парламенти усіх держав-членів ЄС мають проголосувати за ратифікацію угоди, підписаної про вступ між Києвом і Брюсселем, скажімо так. І глава МЗС наголосив, що вступ України до Європейського Союзу буде подією глобального значення для Європи. Це безсумнівно так. Україна за своїм потенціалом, скажімо так, і людським, економічним, і територіальні розміри нашої країни, і географічне розташування, все це суттєво впливає, всі ці фактори суттєво вплинуть на становище Євросоюзу в світі, на розширення і європейського ринку, і можливостей, власне, Європейського Союзу. Ну і водночас Україна – це виклики безпекові для Європейського Союзу. Без членства України в Європейському Союзі Унія не може далі розвиватися, очевидно, і фактично буде перебувати в зовсім іншому етапі свого існування. Якщо ж Європейський Союз прагне рухатися, розвиватися і об'єднувати Європу далі, то Україна безсумнівно має бути повноцінним членом Європейського Союзу. Тобто багато викликів, багато проблем в зв'язку з російською агресією, звичайно, для ЄС. Цей процес набуття членства України в ЄС, в Союзі, в Євросоюзі приносить, але водночас це і багато можливостей. Одне абсолютно нерозривно пов'язане з іншим. І Кулеба заявив, що завтра, тобто вже сьогодні, буде інаугураційна частина офіційна, потім будуть 6 кластерів переговорів, які будуть і відкриватися, і закриватися, і там вже працюватимуть фахівці в відповідних галузях, працювати і проводити законодавство України до стандартів Європейського Союзу. Ну, цей процес вже почався, але, звичайно, із Брюсселя постійно нагадують про наші обов'язки, про те, щоб ми реформували і антикорупційне законодавство, і працювали над викоріненням саме корупційних процесів в Україні. Ну і дійсно йде мова також про низку технічних стандартів, які мають відповідати абсолютно українському законодавстві та реаліях, вимогам Євросоюзу, бо Євросоюз – це також і доволі таки серйозна, потужна бюрократія, бюрократична машина, про це абсолютно не забуваємо. Ну і побачимо, власне кажучи, як саме далі триватиме цей процес. Святкувати ще зарано, це точно можна сказати, хоча і ми виходимо на той фінальний етап перемовин зараз щодо набуття членства, але і підписання угоди, і ратифікація цієї угоди – це серйозні, скажімо так, події, які можуть бути у часі розтягнуті на доволі тривалий термін. Ну і подія, яка сталася вчора у Німеччині і сколихнула інформаційний простір, пов'язана
із постійним героєм наших новинних ефірів і випусків і заголовків української преси Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, потрапив у Німеччині в ДТП, в аварію, і в ході цього інциденту, також внаслідок цього інциденту, загинув і німецький поліцейський. Ось така трагічна, насправді, ситуація. Кортеж угорського прем'єр-міністра Орбана, який супроводжував його під час візиту в Німеччину, потрапив в аварію. 61-річний офіцер німецької поліції, тобто доволі поважного віку, полісмена, загинув у ході цього зіткнення на дорозі на вулиці в місті Штутгарт. Аварія сталася вчора приблизно о 11:15 на початку дня, в першій половині дня. 69-річна місцева мешканка на своєму БМВ виїхала за шлагбаум і, по суті, врізалася в цей кортеж, який рухався на швидкості. Мотоцикл офіцера поліції, який супроводжував автомобіль Орбана, якраз, власне, перекинувся від сили удару автомобіля БМВ в цей мотоцикл. Поліцейського підкинуло його і викинуло на службовий мотоцикл іншого офіцера супроводу прем'єра Угорщини. Обоє серйозними травмами потрапили до лікарні, але, власне, поліцейський, якому виповнився 61 рік, поважного віку, правоохоронець, невдовзі помер у лікарні Штутгарта. Це вже підтвердив комісар місцевої поліції. Зараз триває розслідування цієї аварії. От, власне, місцеве поліцейське управління міста Людвігсбурга, передмістя Штутгарта, займається цим розслідуванням. Описав всю цю ситуацію журнал «Більд» німецький. Орбан, як повідомляють журналісти «Більда», перебував у Німеччині на чемпіонаті Європи з футболу. Відвідував матчі угорської збірної, зокрема, спостерігав за перемогою угорців над Шотландією у матчі чемпіонату Європи. Ну і вже після того, покидаючи Штутгарт наступного дня, відбулася ця аварія із, на жаль, летальним наслідком, але не для Орбана. Скажімо так, Орбан живий і здоровий, все з ним в порядку. Побачимо, власне кажучи, вже його і почуємо, очевидно, нові заяви найближчим часом. Знаємо, що Орбан має дуже специфічну позицію щодо України, тож не раз ще будемо говорити про цього політичного діяча і персонажа.